Тут ми бачимо портрет класичний Тараса Шевченка, який зроблено багатьма авторами дуже за прототипом фотографії, а це прижиттєва фотографія Тараса Шевченка, так і називається, в смужковій шапці та в кожусі, яка була зроблена в 1859 році і потім багатьма відомими художниками перемальовувалася і з нею робились портрети. Поштівка художника Володимира Гагенмейстера виконана у незвичній манері. Фоном портрету є орнамент, притаманний Поділлю. Він досліджував історію і мистецтво нашого Поділля. І ось він так поєднав Поділля з Шевченком. Ось в цьому для нас, для подолян, для істориків дуже цінна саме ця поштівка. Але справа в тому, що сам автор цієї поштівки був розстріляний 20 січня 1938 року, і більшість його робіт були знищені. Роботи друкувалися невеликим тиражем – від 40 до 150 примірників, і нині немає в каталогах зображення цієї поштівки. Зберігають її у спеціальній рамці, так як вона не повинна псуватись ні від світла, ні від атмосферних впливів. Аби ми побачили, що ховається за зворотнім боком поштівки, її обережно вилучили. Ось бачите, так написано дуже гарно. На французькому написано «Поштова гостівка», на якомусь іспанському, мабуть, ще. Ну і бачимо саму емблему Кам'янець-Подільської художньо-промислової школи. Виготовили поштівку у техніці дерибори розміром 10 на 15 сантиметрів. На дерев'яній основі вирізалася сама композиція, і потім вже з цього дерева робилися відтиски. Ці роботи теж дуже рідкі, тому що Гагенмейстер працював в різних техніках. Тут ми маємо 15 на 10 сантиметрів всього-навсього. Означає, що дослідники поки що не бачили цього зображення, цієї поштівки. Дослідники вважають свою знахідку унікальною, каже Олег Погрілець, і сподіваються її розтаржувати. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.